що не сплю, з тобою бути хочу, мабуть, тебе люблю. Що сталося, закохалась, про тебе нагадай усе мені твоє. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти є мій рік і спокуса, ти зачепив мою душу, ти все, що знаю і не знаю, ти все, що гублю і збираю, ти що змогла і не зуміла, ти усе те, що хотіла. Що душа страждає, і ніхто, ніхто не знає, кому вона співає. Ти моє чорне і біле, ти половина і ціле, ти. Ти мочі пісні, а я простий.
Дівчини одної, а там хлопці хотіли би було видно два круга. Поїхали далі. Маєш два рази, то вважай ще третій і все, і ти попав. Хлопці, хлопці, хлопці.
Дишай, що думаєш? Кидай, давай шукай дівчину. І що ви будете сюди? Стоп! Ага, добрий вечір. Я диспетчер. Куди пішов? На! І задній перед. Жовтий спереду, коричневий задній. Це позитивно, я так не скажу. Все? Супер. Прошу. Маєш один раз, ще два, і ти попав. А ти думаєш, я знаю? Ми за касками. Ми на голову кидаємо. Давайте допоможемо. Поїхали. Правильно, треба тут сховати, то не, як то кажуть, то не може в трусах ходити по межі люди. Хай руку в мішок. А треба кувутик так стояв, бо. Торчить? Ні-ні-ні. Хоча ми хоч грівка. Та кого ти стоїть, знаєш, тобі підбігрівка стояла? Дивіться, тут у нього красний. Красний торчит. На лбу. Все, ну поїхали далі. Айдуй! Знаєш, там нічого можливо немає. Вернусь! Ні, ви краще ще одні труси натягли. Такі труси тут. Що це таке? Ти вже перейшов на другий рівень. Так? Ну то памперс, розумієте, він часом так заносить. Трошки вентиляція. Давай. Я приїхав. Давай. Так, лишіть тут ту шкірку, дивіться сюди. Куди? Але з ким цього?
мене модна. Бери футболку, а там зійду зайдемо. Так має бути ж. До Буйко. Давай Магнелос, мене модна. Туда вшити на нашому краї. Тепер, три панянки, йому можна відказати? Ні. Правда, ні? Тобі ніхто не відкаже. Тепер бери ту мітлу і передай тобі там, яка не бере участь в конкурсі. Так? Так і так? Давай, Оксана! Кристина, давай! Все? Що, ще не все? Це ще тільки середина, ти собі сідаєш. От вони собі балакали, тепер дама не має з ким побалакати. Ти сиди, балакай, розмовляйте, знайомтеся. А може мені цей самий? Ні, оцей самий тобі не можна. Сиди. Тільки балакайте. А тепер, так як ви всі зрозуміли, як я пояснював, хто запам'ятав, тепер хлопці стоять на місці, дівчата шукають пару. Починає. Прошу. На молодих подивіться, на молодих подивіться, на молодих подивіться. Хто? Де? Дай. Я тут. На стороні. Що йому падає? Михайло, ти чого так тулиш? Отже, закотив, грибка встала, а вона там шпортає. Але вона щось шукає. Вона щось знайшла. Ні. Чуєш, ти його прав? Ні? Виведено? Ні. Та й різниця, краще буде. У мене отак топік носиться. Я тобі кажу, як вже який рік, нормально. Дивись. Ні, підплаття ні. В тому забережі, що я б зробив. А то ж подарок. Ну. Клас! Нормально, давай тобі договоримося. Ні, дружка з одного весілля віддала, а ти собі забереш, то я б говорила. Не тісти. Там от такий ходив. Може, помогти вже? Ні, то так треба зробити, щоб метелика було видно. Дай сюди. Там метелик є. Який метелик? Та який хід? Красота. Бачиш? Дивіться, ще й штани модні вийшлися. А ти боялась. Їдемо далі. Дівчата, не беріться за хлопа ззаду. Що там є хлопа ззаду, що його можна там злопати? О, по розміру. Це вентиляція. Я тобі кажу. То є кондиціонер. Футболку віддам базарю. Папа догорівся. Не впало. То вона тобі має тягнути, щоб тобі не впало, а вони не її. Я б все й перекупив би. Чого ж? Є вже третє випадок. Тягни. Догори. Сунь догори. Платя ховай тільки. Чекай, там торче ззаду. Павлсон.
що живуть на Крісі. Єсо. Прошу, забудемо про те, як приїхали. Ви вбираєтеся, а були такі на весіллю, що розбиралися. Нормально. Легенька музичка. Перша дівка на селі. Поїхали далі. Вже був тут і людина. Аж апаратура не витримує того вашого хамства, ну, стали. Ти ще скажи, що тобі зуби вилітають. Печінка болить, серце болить, совість мучить. Поплили. Я тобі що казав, ззаду там ніц нема. Мішаня, ходи сюди. В тебе є метелик, тобі нема чого боятися. До метелика в це вже промальовується трошки культурна обстановка. Їдемо далі. Лови, Міша! А ви що там тусуєтеся, я не поняв. Михайся, ходи сюди, не дрімай. Яка дівчина. Щось їй подаруй. Але без наслідків. О, нормально металик. Майже. А це типа цирк поїхав, клоуни лишилися. Лови. Я попала, попала, попалася. А ти кажеш, нас нема шоку. Тика, господинка. А саме кишені пообривали, щоб ти пляцки не крала всі. Ти сідай на багажник. А як буде? Раму постав, ти тримай руку. Так, я на багажник, все лізні. Залез на багажник, але твій тримай раму. Раму тримай. Ти раму тримає. Ти тримай раму, він руль тримає. Дай сюди руку. Раму я тримаю. Все тримаю, ні? Не тримаю? Ну, тут рама падає, тримай раму. Та на колиця там ззаді. Не може бути. Боже, попробуй. Тримай раму. Тримаю. Я руль тримаю. Ти за щось друге тримаєшся, а не за раму. Я тримаю. Воду з горами спереду, дай руку. То тримати? Ей. Там вже тримай раму. Головне, щоб не впала раму. Торчи, все, давай, заводи. Поїхали. Автоінспекція. Причина зупинки.
Алло, починається хамство українське. Стоїть? Скажіть мені, шановний. Стоїть, питаю. Ну то ви собі вже там розглядається. Ти мені скажи, чоловіче добрий, без що не можна їздити на Москву? Що? З Гелом. Андрій. Андрій. Отаби назад. Що? Він не знає, яке скажи. Шльома. Нема шльома. Шльома. Та саме перше, то шльом видно, а права то таке. Шльомом стоїв. По місту можна без шльома. У мене є шльом. Я знаю, що по місту можна шльома. Антко, ближче стане Бога. Подивіться на себе. Щоб вам було цікаво. Не переживай, варив масні. Нехай за неї макарони варив. Тому все добре. Поїхали. Поїхали, заводи. Тримай шльом хоча б. Боже, і твої рани так зриває. Thank you.
Поки що погляди такі боязкіні, сміливі, нічого, не переживайте, то все так є, притрепіться, пройдуть роки і все буде. Ну що ж, а зараз наша красуня запрошує усіх незаміжніх дівчат і нежонатих хлопців перегуляти берег. Thank you.
Раз, два, там, де ти обі мої. Ну що, погано виглядає? А ще на... Добре, ну а зараз ми переходимо до такого цікавого моменту. Наша чарівна наречена буде давати подарунки. Підійшло наше свято до завершення, але хочу ще сказати такі слова. Знаєте, було два вовники, які блукали десь окремо, які зустрілися, запалили один вогонь. Були дві сім'ї і дві родини, і від сьогодні одна велика українська родина. І ми в цей день на закінчення хочемо подарувати вам цей танець. Українська родина. Просимо до танцю. Боже, в житті хтось принаду підкинув у чарівничий славливий очах. Тільки родина і зірка єдина, твій порятунок надійний прийшов. Не шукай в своїм серці причину, якщо все віра тебе впече. Тільки родина у прикру родину скинить надію тобі на плече. Родина, від батька і до сина, від матері до дідо, добро передай.
місто грузини. Далі залучив зерковий дій, що лиш родина веса. Христос вас береже, ангел хоронитель за руку веде, Матінка Божа свої ласки силає, а ангельський хор нового літа співає. Нового літа, нового літа, нового літа, нового літа, нового літа. Молоду під паху і в йой додому рахувати гроші. Thank you.
коли прийшла до мене у вісні, поглянув твої очі, я ясні, твої тонкі уста і неземна краса у сні мене із розуму звели. Кохана, ну де тебе знайти, моя кохана, любови ти моя така жадана, у сні, де ти прийшла, не відпущу тебе, бо ти моя. І кожну ніч приходить знов цей сон, в якому ти стоїш біля ікон. У Бога просиш ти сльозами на очах мене зустріти у житті, а не у снах. Коханий, ну де тебе знайти, о мій коханий, любов моя, о мій такий жаданий. У сні побачила, не відпущу тебе. У сні, де ти прийшла, не відпущу тебе ніколи я. І кожну ніч приходить знов цей сон, в якому ти стоїш біля ікон. У Бога просиш ти сльозами на очах